Рішення прийнято. Наступне питання, шановні депутати, для ведення протоколу сесії нам необхідно обрати секретаря сесії. Які будуть пропозиції? Коваленко Ольга. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні депутати, для аналізу та оголошення результатів голосування нам необхідно обрати лічильну комісію у складі двох депутатів. Які будуть пропозиції? Полюшка і Воробйова. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні депутати, прошу зайняти ваші робочі місця. Рішення прийнято. Порядок денний прийнято. Шановні депутати, нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Є така пропозиція для доповіді до 2 хвилин, на виступи до 2 хвилин. Голосування проводити протягом 10 секунд. Шановні депутати, і завершити роботу сесії за 1 годину. Хто за те, щоб затвердити пропонований порядок і регламент роботи сесії? Прошу голосувати. Beep.
Рішення прийнято і переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження передавального акту Гришинської сільської ради. Оксана Юрійовна. Доброго дня, Руслан Валерійович, Наталія Вікторівна, депутати присутні. До вашої уваги пропонується проєкт про затвердження передавального акту та прийняття до комунальної власності Покровської міської ради Донецької області активів, зобов'язань, а також документів, що нагромадилися під час діяльності сільської ради, Гришинської сільської ради. Дане питання було розглянуто на профільних комісіях на депутатському дні. Прошу підтримати проєкт рішення. Шановні депутати, якщо запитань немає, пропозиція підтримати проєкт рішення. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження передавального акту та прийняття до комунальної власності Покровської міської ради Донецької області майна, активів та зобов'язань, а також документів, що нагромадилися під час діяльності Лисівської сільської ради. Чи може більше казати? Да, підтримати проєкт рішення. Прошу поставити питання на голосування. Про затвердження передавального акту та прийняття до комунальної власності Покровської міської ради Донецької області майна, активів та зобов'язань по Новоєлизаветівській сільській раді. Запитань немає. Прошу поставити питання на голосування. Рішення прийнято. Наступне питання. Прошу підтримати. Про затвердження передавального акту про прийняття до комунальної власності Покровської міської ради майна, активів та зобов'язань Новотроїцької сільської ради. Прошу підтримати проєкт рішення. Є пропозиція підтримати проєкт рішення. Прошу запустити процедуру голосування. Дякую, рішення прийнято. Наступне. Про затвердження передавального акту та прийняття до комунальної власності Покровської міської ради майна, активів та зобов'язань, а також документів, що нагромадилися під час діяльності першотравневої сільської ради. Прошу підтримати проєкт рішення. Є пропозиція підтримати проєкт рішення. Прошу поставити на голосування. Про затвердження передавального акту та прийняття до комунальної власності Покровської міської ради майна, активів та зобов'язань, а також документів, що нагромадилися під час діяльності Піщанської сільської ради. Шановні депутати, є пропозиція підтримати проєкт рішення і прошу поставити це питання на голосування. Наступне, прошу про затвердження передавального акту та прийняття до комунальної власності Покровської міської ради майна, активів та зобов'язань Руденської міської ради. Крім того, прошу затвердити передавальний акт юридичної особи публічного права комунального некомерційного підприємства Руденська міська лікарня. Змінити засновника Руденської міської лікарні. Виключити зі складу засновника Руденська міська рада і включити до Покровської міської ради. Затвердити статут комунального некомерційного підприємства Руденська міська лікарня Покровської міської ради, виклавши його в новій редакції. Прийняти до комунальної власності Покровської міської ради цілісний майновий комплекс юридичної особи публічного права Руденська міська лікарня. Також закріпити на праві оперативного управління майно за комунальне некомерційне підприємство Руденська міська лікарня.
затвердити передавальний акт юридичної особи публічного права житлово-комунального відділу Роденської міської ради, прийняти до комунальної власності Покровської міської ради майно, активи та зобов'язання житлово-комунального відділу Роденської міської ради, змінити засновника юридичної особи публічного права комунальний початковий спеціалізований мистецький навчальний заклад Роденська музична школа шляхом виключення зі складу засновника Роденську міську раду та включення до складу засновника Покровської міської ради. Затвердити статут комунального початкового спеціалізованого мистецького навчального закладу Роденська музична школа Покровської міської ради. Прийняти до комунальної власності Покровської міської ради цілісний майновий комплекс юридичної особи Роденська музична школа. Прошу підтримати проєкт рішення. Шановні депутати, є запитання? Якщо запитань немає, прошу підтримати проєкт рішення, поставити питання на голосування. Про затвердження передавального акту та прийняття до комунальної власності Покровської міської ради майна, активів та зобов'язань Срівненської сільської ради. Прошу підтримати проєкт рішення. Є пропозиція підтримати проєкт рішення. Поставте питання на голосування. Про затвердження передавального акту та прийняття до комунальної власності Покровської міської ради Донецької області майна, активів та зобов'язань, а також документів, що нагромадилися під час діяльності Шевченківської селищної ради. Прошу підтримати проєкт рішення. Є пропозиція підтримати проєкт рішення, поставити це питання на голосування. Наступне рішення пропонують про передачу майна, активів та зобов'язань. Прийняти на баланс Покровській міській раді основні засоби, матеріали, активи та зобов'язання на загальну суму 4 681 720 гривень 19 копійок. Наступне. Прийняти на баланс житлово-комунального відділу Покровської міської ради основні засоби, матеріали, активи та зобов'язання на загальну суму 4 681 Передати на баланс управління сім'ї, молоді та спорту Покровської міської ради Донецької області стадіон село Гришино на суму 40 868 гривень. Передати на баланс відділу транспорту Покровської міської ради основні засоби – це дорожні знаки, засоби примусового зниження швидкості на суму 298 і 4 тисячі гривень. Передати на баланс муніципальної служби правопорядку Покровської міської ради основні засоби на загальну суму 100 173 гривні. Та передати на баланс комунальної ритуальної служби основні засоби на суму 1 341 397 гривень. Передати на баланс управління міського господарства основні засоби, матеріали та активи та зобов'язання. Згідно додатку, там дуже великий додаток. Передати на баланс КП комунального підприємства «Покровськ водоканал» основні засоби, матеріали, активи та зобов'язання на також там капітальні інвестиції на 16 154 628 гривень. Даний проєкт був розглянутий на профільних комісіях та депутатському дні. Прошу підтримати проєкт рішення. Є запитання? Якщо ні, є пропозиція підтримати проєкт рішення. Прошу розпочати процедуру голосування. Дякую, рішення прийнято. Все, дякую. Дякую. Шановні депутати, на цьому порядок денний вичерпано. У нас залишилося тільки різне. Є в когось оголошення, запрошення? Є.
есть как предложение. Смотрите, без не скучно, по-моему, организованно прошла сегодняшняя сессия. Может быть, если ну, дальше у нас кто-то из активистов будет пытаться ну, срывать сессию, вводить деструктив в работу, можно рассмотреть вопрос о том, чтобы, так как сегодня у нас, смотрите, здесь раз, два, три, четыре, пять видеокамер, которые находятся, часть из них транслируют в прямом эфире, как вариант, можно просто ограничить нашим своим голосованием, сделать сессии закрытой, тем более, что если у кого-то есть вопросы, пожалуйста, вы можете их задавать, будем приглашать, как это было, выступающих, ну, в разном, для того, чтобы сессии не устраивать балаган, цирк, а действительно это была рабочая атмосфера, а не показуха и работа на камеру. Поэтому, если поддержите, может быть, коллеги, то мы тогда ну, еще вернемся к этому вопросу. Принимается? Да. Да. Благодарю всех за работу. Всем 36,6. До встречи. Артем.